Здоров, любителі політики, і просто так поржать. Чо тіпаться, продовжуй новини освіщать. І вже по традиції стартуємо одразу, а рифмувати будем з вами разом. Може сплює? Ущипни, а лучше укусі. Савченко знов на першій колесі. Просто без коментів, нема що сказати. Від сьогодні я знову оголошую голос. Що? Опять? Якби був би живий Леонардо да Вінчі, то сказав. Може є якісь методи інші? Надя будоражить общественне мнение. Ось недавно виступила з різким... Сенсаційні слова. А може й вірні вони? Нам треба закінчувати цей бардак, який назвали АТОМ, якнайшвидше, без всякої подальшої війни. А влада тим часом укріпляє позиції. Трошки акуратно пресує... Опозиція. Радикали Ляшка, наприклад, в натурі. Щодня, як діти в школу, ходять на допити до Генеральної прокуратури. Ще трошки і посадять когось за грати. Ну, естественно, посадять. Ми ж демократи. Новини економіки на черзі, добрі люди. Нацбанку простіл продажу валюти. Така подія класна, немає слів сказати. Тепер без паспорта 100 штук гривень можна поміняти. Так що тепер у доларах хранити бабло? Толя, бабок у народу давно вже не було. Що ще, які ще влада нам принесла сюрпризи? На подержані авто понизила акцизи. Але цей закон людей не викликав овацій. Бо, як кажуть умні люди, це імітація імітації. Вроді що просили, наче нам і дали. Але по факту просто народ понизили акцизи, але народ нервує. Дешевшими машини не стали. Що дивує? Ті, хто вже стикнувся з цією проблематикою, прекрасно розуміють. У них якось дивно з математикою. Поки абітурієнти поступали в вузи, влада ламала хрупкі шлюбні узи. Бо в нових паспортах, пробач мене, YouTube, отнині зникають штампи про... шлюб. Мужики тепер наліво ходити готуються. Далян, це ті, в кого є жони, тебе це не стосується. Зараз продовжимо новини. Почекай. Поки чекаєш, поставь, будь ласка, лайк. Слухайте, давно новин про спорт не було у нас. Толя, повір, не самий кращий час. Шахтар просто вилетів із Ліги Чемпіонів. Уже вилетів? Єбать, просто ган... Резерватив. Без Луческу розслабилися оранжеві зайчики і програли по пенелям молодим мальчикам. Молоді хлопчики, ти що, голубой? Це клуб такий, в перекладі на інгліш. А напоследок вивод нам нужен, конечно. На три речі можна дивитись безкінечно. Як горить вогонь, як жінка працює. І саме прекрасне, як Ляшко танцює. А якщо не западло, щоб вопрос не возникав, просто кнопку цю нажми і... 36!